Я хотів би, щоб через ваші засоби масової інформації донести до громади, якраз тільки що пройшла нарада штабу по запобіганню і протидії коронавірусу і цього недугу в нашому місті. Зібралися і торговий відділ, надзвичайний стан, представники поліції, охоронна фірма «Патріот», яка може і, я рахую, повинна включитись в те патрулювання, яке ми тільки що прийняли рішення. А рішення прийняли наступне. Завтра о 8-й годині представник торгового відділу, представник поліції і благоустрою розбиваються на три екіпажі. І по місту буде вестись на завтрашній день роз'яснювальна робота. Ми будемо попереджувати підприємців, будемо проходити по тим магазинам, тим розважальним закладам, які на сьогоднішній день не виконують рішення, не виконують Кабінету міністрів і розпорядження міського голови. Тому завтра ми попереджувально пройдемось під відео. Ми не хочемо нагнітати обстановку і залякувати громаду, а навпаки, ми звертаємось, просимо вас підійти до цього з розумінням. Адже ми бачимо, що коронавірус не вибирає народний депутат чи проста людина з села. Всі ми підвласні і можемо підвернутися цієї хвороби. Тому, як показав і Китай, і зараз країни, які більш вже охоплені цим недугом, ми повинні нейтралізувати і не дати можливість спілкування громади один з одним. Тому я попереджую і прошу вас, шановні сміляни, щодо того, щоб ми віднеслись до цього недугу і до цього вірусу з великою увагою і не дати можливість прогресування цієї хвороби в нашому місті. Смілянський відділ поліції готовий виконувати функції по боротьбі із коронавірусом, поставленими задачами карантинного способу. Тобто на сьогоднішній день є такі задачі про попередження превентивної функції. Створено дійсно, входить поліція в групи і ходить так само попереджати. На слідуючий день будемо притягувати до адмінвідповідальності у разі невиконання карантинних норм. А штрафи, розмір штрафу, будь ласка? Розмір штрафу від 17 тисяч до 34 тисяч. Це до кого саме застосовуються ці штрафи? Це до суб'єктів підприємницької діяльності, які не виконують відповідно розпорядження міського голови, постанову Кабінету міністрів. Це саме на суб'єктів підприємницької діяльності. Штрафи будуть, які проігнорують попередженнями і будуть продовжувати здійснювати торгівлю. Значить, у розпорядженні чітко написано і в постанові, хто має право здійснювати торгівлю під час карантину. А це говорить про те, що здійснюється торгівля товарами, верніше, продуктами харчування, топливом, товарами побутової хімії, не побутової хімії, а особистої гігієни, значить засобами зв'язку можна, має право здійснювати медичну, продаж медичного призначення, впровадження банківської та страхової діяльності, здійснення забезпечення об'єктів харчування можна тільки при виготовленні продуктів харчування з доставкою на дом, якщо особи, які будуть доставляти, будуть забезпечені гігієнічними засобами захисту. На сьогоднішній день продуктова частина ринку залишається, виключно торгівля продуктами харчування. І все. На сьогодні все інше вже закрито, ринки не працюють в нашому місті.
продукти будуть здійснювати торгівлю. Бо і по постанові, по нашому рішенню комісії по розпорядженню міського голови, все-таки торгівля продуктами дозволяється. Да. Виключно продуктами харчування. Да. Все. А пересування людей, як буде відбуватися там контроль за дітьми на вулицях, я не знаю. Ну, у нас режим карантину, тому діти знаходяться не на канікулах, а на карантину і повинні знаходитись вдома. Якщо ні, пересуваються, ну, по мірі необхідності, якщо це малі діти, виключно в присутності батьків або супроводжуючих осіб. А як будуть пересуватися люди? Це якась повинна бути там довідка, що у нього є мета пересування? Чи можуть вільно, хто як хоче ризикувати, так і пересуватися? Ну, наразі ми обмежити повне пересування, ну, не зможемо, поки, ну, крайніх мір немає. Ну, повністю обмежити, як ми бачили в Ухані, 62-мільйонне місто повністю зупинилось, жодної машини і жодного громадянина на вулиці ми по телевізору бачили, цього видно було. Тому наразі це залишиться на совісті і на відповідальності тих батьків, які будуть з своїми дітьми на вулиці. Але ж ми будемо дивитись, як будуть розвиватись події. І думаю, що якщо в Черкаській області ми будемо наблюдати, що вже є якийсь чи всплеск, чи навіть зараження, то я думаю, що ми знову будемо збиратись таким же складом цього штабу і приймати більш радикальні міри для того, щоб нейтралізувати можливість поширення цього недугу. Громадський транспорт буде продовжувати рухатися, чи обробляються самі транспортні засоби чимось? Наразі обробляються гігієнічними цими засобами. Тож зранку, коли от люди добираються на роботу і будуть сьогодні ввечері їхати, все ж таки більше 10 осіб заходить в транспортні засоби, тому що треба ж якось добиратися, не збільшена ж кількість автобусів. Спілкувалися з перевезниками і всі повідомлені, водії, проведена робота з водіями, наших перевезниками. І ще раз кажу, що більш радикальні міри будуть прийматися згідно тих моментів, які будуть розвиватися в нашому місті. Перевезення утворена робоча група по нагляду за здійсненням перевезень, щоб було не більше 10 чоловік. У цю групу увійшли як працівники інспекції благоустрою, працівники житлово-комунального господарства. В разі виявлення перевезення над понад 10 чоловік буде викликаний, повідомлені працівники міліції. Далі вже вони будуть. А працівники поліції забезпечені всі там засобами захисту? Засоби індивідуального захисту забезпечені в повному обсязі. Тобто там у вас не люди працюють в штатному режимі чи в посиленому? Перевели на посилений варіант несення служби. І патрулів вистачить по місту, чи будете от залучати? Будемо намагатись, щоб вистачило. І виконуємо поставлені задачі. В деяких містах створюють групи по моніторингу, деяких продукти. У нас нічого так створюється. Буде можливість, і ми будемо моніторити ціни. Буде, ну, зразу нам. Я думаю, що все одно в п'ятницю треба буде пройтись і продивитись ціни на основні продукти – гречка, мук, борошно, олія, щоб підприємці розуміли, що і ви представляєтесь, будь ласка, коли будете заходити, не просто таємно там зайшли подивитися, представляєтесь, щоб підприємці бачили, що ведеться робота і спекулювання і ажіотажу ми не допустимо в нашому місті.